тому наш тато нас лишив з бабцю, двоє сиріт, а сам пішов 39-го року партизан. Мій тато у сам буревінець під трупів. Такого вже, як москалі втікали, і таку очередь стріляли над яму, а то вже було під верхом, і на їх щось 5 чоловіків вилізло з ями. От як нас переховували стрільців, там, то мій тато, тоді я розкажу вам то все, як то було, виліз з-під трупів і вернувся, і вже ховався, а то якраз вже тут фронт ішов, і мій тато зголосився і пішов на фронт, з червоними пішов вже.